Через важку економічну ситуацію в країні рівняни все частіше почали звертатися за матеріальною допомогою. Кошти для цього виділяють із резерву. Відтак, голова бюджетної комісії Віталій Першогуба запропонував створити додатковий резервний бюджет міста. Частину резервного фонду тоді відділити для вирішення саме цих питань, які виникають у громадян, щоб знати, в межах якої суми ми будемо вирішувати це на протязі року, і визначитися, в межах якої крайньої суми не кожного громадянина ми будемо вирішувати, так як, наприклад, зроблено це по матеріальним допомогам, встановлена певна верхня межа. І тоді планово це діло можна спланувати, що ми витрачаємо на в цьому напрямку от певну суму коштів, а не так, що весь резервний фонд просто залежний від того, станеться в когось щось чи не станеться. Проголосували члени бюджетної комісії і за виділення матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців, які загинули в зоні АТО. Всі кошти виділялися на поховання. Також розглянули і питання збільшення штату працівників міського управління праці та соціального захисту, адже нині тут бракує людей, щоб обробляти документи на отримання субсидій. Це рішення члени комісії підтримали, але остаточно зміну кількості працівників мають погодити міські депутати. Якщо і вони проголосують за, тоді бюджетне управління шукатиме кошти на заробітну плату. Вона буде мінімальна, люди працюватимуть за трудовою угодою. Відповідні зміни будуть внесені у бюджет міста. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.